Доброго ранку, друзі. Традиційно в цій порі ми повертаємося до вас. Ранок на М-студіо у прямому ефірі триває до 10:30, тож не перемикайтесь. Так, і ми повернулися не самі, а з дуже цікавим гостем. Раді вітати у нашій студії Михайло Станкович, співак. Доброго ранку. Добрий ранок, доброго Боже всім зрителям, слухателям, як казати правильно? Глядачам. Глядачі, правильно. Глядачі М-студії, які включені до М-студії. Наблюдає за событиями нашого міста, за талантами нашого міста. Дякую за те, що прикликали мене. Ну що, давайте трохи поговоримо про вашу творчість. Ми вже так поза ефіром трохи поспілкувалися, визначили трохи напрямки вашої творчості. Ну, мене особисто найбільше здивувало те, що ви сказали, що ви десь самоучка. І ну, насправді хочеться трохи більше почути про ваше життя, коли ви розпочинали ось цей свій творчий шлях. Творчий шлях розпочинав в тому, що мій батько був людина, церковний дяк, був зв'язаний з співом. Мама співала в церковному хорі. Багато до нас з хора приходили в гості, вони співали. То були такі традиції. Праздник в Подгоряні був Михаля. Тоді все збирали в нас і то там гостювали. Ну, а я з братом, старшим моїм, ми в дитинстві заробили собі, то було великі гроші, 1385 радянських, ще коли без обміну. Такий баян, і ми трохи почали самі вчитися, потім школа заставляла батьків дати мене в школу музикальну, але важко було поступити, а як поступив, то попав до вчителя, який мене вчив нормально, і дали мені не баян, який я хотів, а дали домбру. Бо батько зі скандалом устроїв мене в школу. Прийшов, ударив кулаком, каже, генеральських дітей берете, а мого ні. Так взяли мене. І сталося так, що школа якраз, коли я другий клас, вони почали ремонтувати школу ту. І почали дітей розкидувати по других школах і орендувати ці приміщення для заняття. Я був у 20-ту школу. Вчитель захворів, вчитель втратив голос. Хороший був музикант, дуже вічна йому пам'ять. Бартош, фамілія, знаєте, його син у замку Чинєдіївському. Тобто мене відбило, там стався навіть конфлікт, там же, коли я ходив у ту школу, йшло понад вечором, і там була робоча молодіж уже, туди вчилися, вечірня школа була. І там мене ударив один, я йшов без поводу. І то мене так відбило, що я залишив, але продовжував у нашій школі, тоді було по школах, от на Домброві оркестр у тій школі Подгоряні, де я вчив, там був. Були два вчителі, які були у цього Матла Пейтера, батько був вчитель, знаєте. Скульптор, так. І потім був другий Михайло Ілліч Лендер. Вони, діти ходили дуже з великою радістю на ці всі, що там творилося, і виступи там були, і то все. Це було примерно 60, я знаю, другий, 60. І тоді на вулиці я з братом, там ще мої сусідові сідали у ярок, як вже вам казав. І там ми грали. То на баяні брат мій вивчив скрипку. У нас була скрипка, потім сестра дала на довірну скрипку теж. У ярку збиралася молодіж. Після того почали грати танці в Кендиришові, який знаєте таке село, Коноплівці. Звісно. Ну, там приходили на танці. З города йшли дуже. Музика була така, не така, як тепер. Модні були танці, твіст і чекайте, який вже не нормально. В общем, начало рок-н-ролу і такої всякої. Але то було на баяні, на скрипці.
на бубенах. Ну і, в принципі, я думаю, що було своє таке цікаве звучання, і як на той час це було, напевно, дуже гарне дійство, таке милозвучне, інструментальне. Мали ми дуже багато поклонників, нам зробили бубен великий такий, знаєте, колотушку, бити. Були люди з села зробили. Першу свадьбу ми грали за кожу і стеляти. І цю свадьбу отіграли і зробили нам бубен і пішли на виїзд у Дунковицю. І там був перший прокол нашого бубена. Прийшов такий людина, яка була неуправляєма. Стояв просто, у хаті ми грали, він подійшов ножом і поранув його. От такі приключення. Ось так, ну, десь люди боролися із тим, щоб не хотіли слухати музику, так? Ні, ні, то був, він приїхав, як він добирався з Мукачева до Дунковиці, я без поняття. Як добрався поклонник. Просто тоді була мода, ми на тій свадьбі бубен розрізали. Такі були. Ну, потім мій брат уїхав в армію, той колектив розпався, я зробив колектив гітаристів. У нас вже у городі почала ця гітарна музика розвиватися. Тут можу привести багато в ніс з Бельгії, був такий кличко мав Конго. Він то. І в нас з'явилися музиканти, от Штима, скрипач він був, Штима, Борош Бейло, гітарист у мебельні грав. Там, ну, колективи по усяду було, по заводах усяду були такі, я ходив усяду, бігав, де чуємо, що десь буде хтось виступати. Чи, будь ласка, а репертуар який був? Тобто це було щось наше місцеве, чи це щось було? Закарпатське, можливо, Бітлз? Ні. Репертуар був такий, що чулись ми по радіо. Була така, у мене був сусід Шепа, саксофоністи були два браття. Ви, може, чули там династію Шепів, там був Віталік Шепа, знаменитий піаніст. Може, дійшло до вас, не знаю. Геннадій Шепа, а ще їхні були батьки. А це дідо був біля мене сусід. Він грав на саксофоні. Йшла передача, звідки йшла інформація, от було на угорському телебаченні, танзаний коктейл. У 12 годині 15 хвилин включали всі радіо, він стояв з нотами біля дверей, так, уперся, і музика грала, магнітофону вже не було. Він все записував, от пісню записував на ноти, і з братом своїм потім вони то на весіллях грали. Я стояв біля його усе під оболоком і слухав, що він там, що він грає, я теж чув, що він вивчив. Не було телевізорів. Так, знаєте, тепер сучасне покоління не зрозуміє, тому що у нас в смартфонах є найрізноманітніші програми, да. Можна десь у повітря пустити і тоді музику одразу вибухає. Кожен акорд, як взяти, ніхто не знав. Тут був у будинку культуру, був знаменитий у нас в Мукачеві. Акош, не знаю, ви такого чули? Ні. От він був організатор такого великого состава, можна сказати, такий бенд. І то був ізвестний на всю Україну. Він займав перші міста. То було. І там був гітарист Гартош фамілія. Я не пам'ятаю вже, як його звали. Знаю, що я зробив першу гітару. Свою вона була така досить проста, лише сйомники на ній поставив. Такий усилитель я зробив свій перший. Тут все треба було робити самому. І мене прикликали, він у гостях був у моїх сусідів, а гітару з собою не взяв принести. Я приніс свою усилитель гітару і дивимося, як він грає. Потім він там поставив гітару, трохи випив, впав на неї і розламав мені. Якщо брати вже от сучасне життя, зараз прогрес, наскільки знаю, вже і відеороботи, кліпи, зокрема, почали робити. Розкажіть про це трохи. Я вам розкажу ще етап, які у нас були
голоси красиві Мукачеві. От була група «Аеліта», я не знаю, вам би було десь цікаво дістати для Мукачеві, це було б дуже інтересно. Про них був знятий всесоюзний журнал перед документальним кіно, перед фільмом демонстрували в кінотеатрах журнали. Це ви знаєте таке? Ні, чесно кажучи, бачите, я от... Перед кожним фільмом йшов журнал. І от цей ансамбль був образований. Я пішов в армію, вони забрали мого соліста Михалко Шандор. Мукачі Шандор має псевдонім. Він викладає, має свою студію зараз в Будапешті по вокалу, він там викладає. Ця «Аеліта» була дуже знаменита. Ну, були хороші музиканти, от Штима керував. Було, як ще вам розкажу історію, моя мама, коли я пішов в армію, зробила візу, тоді тяжко було зробити, у Чехію, і звідти перевезла мені настоящу чеську гітару. Перша гітара була в Штиме, бо Штима батько був директор універсальної бази, він міг по своїх каналах достати. А потім тут з'явилися вже через, як я повернувся з армії, вже з'явилися були, вже більше було інструментів. І мене взяли на завод своїм в армії, я теж мав колектив. Цим колективом взяли на ЗКЛ, з ЗКЛ взяли в Дом культури. Я вже вам розказував, що йшов на телебачення «Алло, ми ищем таланти», то коли було від ЗКЛ. Потім робота в ресторанах, а потім оказалося, що свадьба дає найбільший прибуток. І багато музикантів воно програло, які мали вищу освіту, і це способствувало моєму розвитку паралельно. Що не треба було вчити в консерваторії, я завчив біля них. Ну, все ж таки, відеороботи, тобто... Відеороботи зараз, почалося, я знаю, знімали так на свадьбах, показували, я то не виставляв. На кожній свадьбі вже як почалося телебачення, ще ваш Горан, засновник вашої компанії, він знімав мене багато, ми були друзі, дуже багато, я теж допомагав вашим. Я займався паралельно спутниковим телебаченням, дуже оборудовання від мене брали до вас. Потім, я знаю як, зняли один раз, другий раз. І пішло-поїхало, напевно. Зараз у вас працював Кончій Віталій, він знімав мою «Долину нарцисів», якщо ви бачили. Знаємо. Знімав ці «Вчора було файно», Віталій знімав європейський хіт «Чікі-пікі». Знаємо, з Мартіною Кельман. Я думаю так, що у нас у переліку ваших хітів це не повний список. І саме новим будемо трохи звеселяти наших закарпатців. Так, тож дякуємо вам за розмову. А глядачам пропонуємо переглянути прямо зараз відеороботу, одну з останніх від Михайла Станковича. Тож увага на екран.